Тим часом американська столиця сьогодні продовжує вітати главу католицької церкви папу Римського Франциска. Зранку він звернувся до спільної сесії Палати представників та Сенату у Конгресі. За виступом уважно стежила моя колега Юлія Ярмоленко. Юлія, тобі слово. Вітаю вас, Мирослава. Насправді, звернення понтифіка до спільної сесії американського конгресу переривали оплесками понад 40 разів, 11 разів оплесками стоячи. Найбільше викликало захоплення слова понтифіка про імміграцію та про кризу біженців. Він зазначив, що нині світ переживає найбільшу кризу біженців з часів Другої світової війни. І відвертатися від людей, які змушені тікати від куль, від насильства, просто не можна. Також треба розуміти іммігрантів, які змушені переїжджати до Сполучених Штатів у пошуках кращого життя. Він, як латиноамериканець та син іммігрантів, дуже влучно апелював до почуттів кожного. Я щасливий, що Америка залишається для багатьох омріяною землею. Ми, люди цього континенту, не боїмося чужинців, бо більшість з нас свого часу теж були іноземцями. Завжди треба пам'ятати золоте правило: поводьтеся з іншими так, як ви хочете, щоб поводилися з вами. Якщо ви хочете безпеки, дайте безпеку. Якщо хочете життя, дайте життя. Якщо хочете можливостей, забезпечте можливості іншим. Те, як ми поводимося з іншими, стане мірилом того, як час обійдеться із нами самими. Також папа сказав, що треба піклуватися про бідних та знедолених, а також не забувати, що ми відповідальні за нашу планету і треба нарешті зупинити глобальне потепління та зміни клімату. Також папа Римський зазначив, що ніхто не може обмежувати релігійні свободи людей, однак жодне релігійне переконання не може бути виправданням для насильства. Досить несподівано папа Римський також і сказав про смертну кару. Він зазначив, що людське життя – це найважливіше, що у нас є, і тому кожен має мати право на надію, а також на прощення. І хоч його більшість, його тез більше апелювали до ідеології демократів, однак він дуже чітко, хоч і дипломатично, зазначив, що він виступає проти абортів та захищає традиційні родинні цінності. The golden rule also reminds us. Золоте правило також нагадує нам про нашу відповідальність захищати та обороняти життя на кожній стадії його розвитку. Варто пам'ятати, яку важливу роль відіграли родини у будівництві цієї країни. Однак я не можу приховати своє занепокоєння за родину, перед якою, як ніколи, постала низка викликів. Під сумнів ставляться засадничі відносини, а також сама основа шлюбу і родини. Я можу лише ще раз наголосити на важливості, багатстві і красі родинного життя. Юлія, така деталь. Звернення Обами, насправді, звернення папи було надзвичайно емоційним. Спікер Палати представників Джон Бейнер навіть плакав, слухаючи Франциска. Наскільки вдалося папі донести свій меседж до обох і республіканців, і демократів у Конгресі? Дуже цікаво, що попри те, що слова папи, вони тези, про які говорив папа, вони досить суперечливі серед республіканців і демократів. Вони мають, ці партії мають зовсім протилежні думки щодо цих питань. Однак раз за разом слова папи об'єднували поважну публіку. І варто зазначити, і що демократ, віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден, а також республіканець, спікер парламенту Джон Бейнер, які сиділи в президії, вони не стримували своїх емоцій. І також цікаво, що для Бейнера це дуже особливий візит папи, адже він вже протягом 20 років намагається запросити одного іншого понтифіка виступити на спільній сесії американського конгресу. Однак погодився першим лише Франциск. А от пообідати із конгресменами папа Франциск відмовився. Він сказав, що він буде обідати, розділить свій ланч із вашингтонськими безпритульними. І варто зазначити, що були як і прихильники, так і противники приїзду папи. Однак він своєю відкритістю, своїм бажанням
бажанням заохотити всіх до діалогу, він насправді підкупає людей в усьому світі. Дякую, Юлічка. І нагадаю, це була Юлія Ярмоленко, яка уважно стежила у конгресі.